Шановні глядачі, доброго вечора. Ви на каналі Спільне ТВ. Мене звуть Тимур, і в нас сьогодні двоє дуже цікавих гостей в студії. Це Ніна Семенівна та Ярослав, бабуся та онук. У них надзвичайно інтересна історія, і просимо вас, будь ласка, представтесь, розкажіть, що вас привело до нас у студію. Я Ніна Семенівна Гейко. 55 років, як я живу в Стаханові і займаюся своєю діяльністю в тому відношенні, щоб прищепити любов до української мови, прищепити любов до української ідеї і культури у місті Стаханові. Саме з цієї причини я стала головою просвіти у місті Стаханові. В 15-му році наша просвіта буде відмічати 25 років. Як я заходила в клас і несла українську ідею, так я приходила додому із класу і несла ту ж ідею своїм дітям. І через це мої діти виросли в такому дусі. Вони просто знають, що вони українці. Я їх ніколи не ростила героями, не казала, щоб вони йшли на якісь подвиги. Просто коли мої діти іще в 4-му році пішли на Помаранчевий Майдан, вони сказали: «Мама, ти нас так виховала, ми йдемо воювати за Україну». Якщо тоді якась була інформація, що дочка каже: «Мамо, до Києва підтягують танки. Якщо треба буде лягти під танки, ми ляжемо під танки. Якщо ви з нами, то до нас, значить, приїжджайте». І ми з чоловіком приїхали сюди, у Київ, іще на Помаранчеву революцію. Але Помаранчева революція – то було свято. А ця революція – це побоїще. У цьому побоїщі постраждали всі мої четверо дітей. Дочка, зять, онук і онучка. І коли я про це узнала, то я просто закам'яніла, коли я побачила свою дочку скалічену по телевізорі. Я не плакала, я не кричала. Я просто зібрала свої речі і приїхала до міста Києва шукати свою Україну і допомагати своїм дітям і далі бути чесними перед своєю державою, перед Україною. Дякую вам, Ніна Семенівна. Ярославе, розкажіть, будь ласка, детальніше, що відбулося, про що йде мова? Річ йде как бы, о событиях в районі вулиці Банковой. А, собственно, для меня они начались в субботу 30 числа, когда я утром проснулся, собираюсь на работу. Мне Евромайдан был без разницы, я на него не ходил, я как бы разуверен в этом всем был. Но когда я включил телевизор, увидел, как людей бьют, и бьют как бы в моей стране, в центре моего города. Ну, а я уже сидеть как бы дома не смог, пришлось собраться, пришлось переехать на Михайловскую сначала, а на следующий день мы были в районе улицы Банковой, где на нас во время так называемой зачистки налетел, ну, скажем так, неизвестное лицо в неизвестной форме, потому что это была черная форма, без знаков отличий, без номеров, без родов войск, без ничего. То есть, ну, нет ничего. Просто человек в черной форме. Что значит ничего? Ни погонів нема, ни шевронів, взагалі нічого. Ничего так? Вообще, ну. А в масці, в касці, в чому? Маска, каска, дубинка. То есть, ну и полное обмундирование, броня полная. То есть, ну, он знал, что он идет бить мирных людей, но он вышел в броне. То есть нас там просто конкретно убивали, потому что они неслись, они видели, что он... То есть ситуация была такая: подбегает к нам, мы зажаты получились возле стены в углу. Подбегает к нам этот человек, замахивается. Отец говорит: что ты делаешь? Он опускает руку и замахивается резко второй раз, бьет в голову отца, бьет в лицо мать и начинает бить меня как бы по голове, по бокам, то есть нанес несколько ударов, я отбежал. Чем? Это все дубинкой было? Дубинкой, резиновой дубинкой, да. То есть он нанес несколько ударов, отбежал, отец упал, мать упала, сестра успела убежать, ну и по спине, как бы через рюкзак досталось. Тоже ему начали кричать, что это девушка, что ж ты делаешь, то есть, собственно. И что, он вашу маму бив прямо по обличию? Он нанес один удар в лицо. Просто напрямую, он стоял напротив нее и как бы резким, коротким движением как бы нанес удар в лицо. В травмы разбитый, раздробленный нос, глаз до сих пор не видит, ожидается еще 3 операции на глазу. А сколько уже сделано? Уже три операции сделано, то есть собирали нос и 2 операции на глазу. И еще будут делаться 3 операции.
Ви знаєте, коли я стала спостерігати потім по телебаченню за другими побитими людьми, то я прийшла до висновку, що спеціально вони були навчені, як бити простих людей. Били так, із правого ока до нижньої лівої, як вам сказати, челюсті, так, щоб попасти і по оці, і розбити ніс на ліву сторону. Саме так було роздроблено обличчя моєї дочки, крім того, що ніс і око, і ще роздроблена кісточка під оком, так, що скула. Ну, звичайно ж, лікарі зразу не могли подумати, що там скула роздроблена. Вони звернули увагу на ніс в першу чергу, а потім уже звернули увагу на око. Ну, такої трагедії я не чекала. Я не знаю, чим це закінчиться, і в мене дуже болить душа. Мене болить душа ще з того приводу, що мене обідали не тільки як матір, мене обідали і як українку. Коли в Стаханові узнали про моє горе, то мало було співчуваючих, а були такі, що сказали, «Зачем вона полезла в эту грязную політику? Сиділа би дома, і нічого би не було». А одна жінка на базарі просто сказала так, «Так тобі і надо, і дочері твоєї надо». Я б хотіла, щоб на Донбасі люди зрозуміли, що не... Коли йде хтось на Майдан, коли хтось відстоює свою державу, то це не заради того, щоб потім нажити великі маєтки, а заради того, щоб відстояти ту ідею, яку заклав у наші голови і в наші серця Тарас Григорович Шевченко. До речі, цей рік Шевченка, я всіх вітаю з роком Шевченка, який казав, «Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля, ідіть, сини, у світ білий і шукайте долі». Так що ось оці сини стоять на Майдані. Ну, я б ще що-небудь сказала з приводу цього. Дякую вам. Насправді це просто все жахливо. От я чую цю історію, аж мороз по шкірі. Просто не віриться, що такі звірства можуть коїтися. Але ви є, ваша родина тим прикладом, який надихає і звідки ми, з якого ми всі черпаємо натхнення. Ви цитували Шевченка, хочеться зацитувати Франка, який писав, що лиш боротись значить жить. І я так розумію, що всі люди, принаймні більшість тих, хто зараз знаходиться на Майдані, хто тут був, вони дуже чітко це усвідомлюють. Скажіть, будь ласка, які подальші кроки ви плануєте і яким би чином ми могли вам допомогти? Так, значить, як голова просвіти, я давно запланувала у місті Стаханові поставити пам'ятник Тарасові Григоровичу Шевченку. Це викликано тим, що у нашому місті в 11-му році був знищений пам'ятник Шевченка, до якого ми завжди ходили, кланялись і проводили свої просвітянські всякі заходи. В 11-му році над нашим пам'ятником познущалися. Я писала у всі організації, інстанції для того, щоб знайшли злодіїв. Злодіїв як таких не було. І тоді ми прийняли рішення поставити пам'ятник Шевченка з тією метою, щоб об'єднати всю громаду Стаханова. Щоб не було такого, що це націоналісти, а це москалі чи хто там, оце комуністи, а це бандерівці. Моя мета – об'єднати всю громаду, бо дійсно Тараса Шевченка всі люблять. І коли ми заклали, ми з таким трудом закладали, вишукували місце для пам'ятника Шевченка і закладали камінь на те місце, де буде стояти пам'ятник Шевченка. Зараз у нас там лежить камінь, на якому написано, в цьому місці буде стояти пам'ятник Шевченку. Але пам'ятник Шевченка ми собі уявляємо не таким, яким його зображали і ще з часів того століття. Ми хотіли побачити Шевченка молодим і показати стахановчанам Шевченка, у якого все попереду, у якого попереду майбутнє. Немає Орської фортеці, немає нічого. Цим самим поєднати молодість Тараса Шевченка із молодістю України. Дякую вам, дуже цікава думка. І я думаю, багато наших глядачів так само розділяє.
Шановні глядачі, хочу вам сказати, що спільнобачення уважно стежитиме за долею цієї родини, і ми висвітлюватимемо події, що стосуються них, показуватимемо, що відбувається далі. Дякую вам за увагу, залишайтеся з нами. Вам спасибі велике, що ви до нас завітали. І залишайтеся з нами, скоро в нас будуть нові гості. Дякую, що запросили. Спасибі. Похитний, правильно? Це дуже важливо, це дуже важливо. Зараз у нас така буде лірична нотка нашого вечора, оскільки в нас є фно, піаніно тут на сцені. Як ви розумієте, просто так воно не може довго стояти, воно повинно час від часу оживати. Тому зараз до нього підійде один хлопець з Київщини, з Березані. Пропоную вам декілька мелодій, поки не влаштовую. Щось ще дивиться, поки що збоку на нього. Оцінює його, бо він настільки, він гарній колористості, він жовто-блакитний з зірочками Євросоюзу, все гарно, так що ми сміну вже там підлаштовуватися. А я тим часом хочу ще раз сказати, шановні друзі, що особливо чоловіки, може навіть, якщо треба, то зараз в цій вечірній частині ви можете трішки відпочивати, але особливо нам треба буде вас бачити до вечірній досвіда, особливо в 4-5 годині ранку, якщо можна, будемо сонце зустрічати. Добре? Ну, знаєте, як ці випускники в школі, треба сонце сьогодні зустрічати, обов'язково, це дуже важливо. Ви розумієте мене, так? Слава Богу. Ну що, тоді давайте привітаємо Віталія. Добрий вечір, Майдан! Славна Березань, Київщина. Я хотів привітати вас зі святами. З Новим роком вас! З початком Нового року, да, хочу вас, вам побажати всіх благ. Я хочу вам побажати щастя, добра, злагоди, щоб щастя, кохання приходило кожного селю. Віталій, поки піде перша нотка, для дуже важливої місії запрошую ще 4 волонтерів, чи волонтерів, ну зрештою, то може і волонтери вміють, зараз така справа, на афганську кухню, ну там охоронці вас зорієнтують, куди йти. Потрібно 4 волонтера, вареники. Це тип місія.
жіночка вже помахала, пішла, привітайте її, подякуйте. Хочу привітати вас таким музичним калейдоскопом із трьох композицій легендарної групи Queen. Перша з них має назву Somebody to Love. Each morning I get up, I die a little. Can't but I stay on my feet. Think of the Так. Вечір добрий всім. Меня зовут Лина Клебанова. Тимура вы уже знаете. Мы будем продолжать сегодняшний эфир вместе. Сейчас вместе с нами в студии Саша. События 11 числа были достаточно трагичными. В очередной раз очередная стычка с силовиками. В очередной раз пострадавшая. Мы бы хотели просто поговорить с Сашей о том, что происходило тогда, потому что он был участником этих событий. Ну, что рассказывать? Проходил мимо, смотрю, люди требуют посвящения от Беркута. Вот, возможно, какая-то может быть провокация, еще что-то. Или от Беркута, или от людей, не знаю. Мне стало интересно, подошел, начал снимать свое видео. Вот. После чего начал из автобуса вываливаться Беркут, завязалась драка, меня задели, я упал. Вот. После чего я оказался, меня подняли ребята, медики, волонтеры, вынесли из-под ног Беркута, я им очень благодарен за это. И немножко откачали, вызвали скорую. Сколько пролежал в больнице? До утра пролежал, потом ушел на своих. Вот. Сообщить все. Родным можно было? Где-то что-то? Да, я сообщил. Они уже знали. Это было время позднее, они хотят, чтобы они ехали. То... Камера, естественно, то есть телефона с записи, естественно, не сохранилось. С телефона на Ютубе почему лежит видео. Угу. Потом разных. Там очень много кто снимал. То есть угу. На Ютубе очень должно быть много разных вариантов. Нет, ну тех-то событий с разных точек, да, я имею в виду, вот твоего не осталось. Мой остался, почему? Сохранился. На Ютубе, да, лежит. Угу. Я выложил на YouTube сразу. Вот, он должен там лежать. Саш, ты вообще до этого в событиях Майдана какое-то участие принимал или наблюдал из сети? Ну, просто наблюдал и так вот периодически ходил, так на выходные дни. То есть, как обычно, как киевлянин, просто ходил, прогуливался и все. Вот. Скажи мне, пожалуйста, вот ты бывал на Майдане, ты оказался в такой переделке, в общем, не самой симпатичной, наверное, и замечательной. Отношение к текущим событиям как-то изменилось, не изменилось? Тяжело сказать, изменилось, не изменилось. Да нет, не изменилось ничего. І що ти плануєш далі робити? Чи ми тебе ще будемо бачити на Майдані? Ось, чи це для тебе було вже дуже великим випробуванням, і ти вирішиш припинити революційну діяльність? Ну, в мене, скажімо так, немає ніякої революційної діяльності. От. Звичайно, мене будуть всі бачити. Хто захоче, той мене побачить завжди. Так що ти будеш тут, так? Так, мене не залякати.
Дякую, це дуже приємно чути. С нами был Саша. Саша участвовал в событиях 11 числа. Ну, в общем, не самым замечательным образом закончился для него этот день. Человек, как вы видите, в общем, очень сдержанный, скромный, ни пафосности, ни героизма. Вот. Но, с другой стороны, знаете, очень много вот таких вот ребят здесь на Майдане, которые, ну, вот иногда оказываются вот волею судьи вовлечены в эти события. Ну, и последняя фраза меня радует. Спасибо, Саша. Мене так само, дуже вам дякую, шановні глядачі. Прошу вас також задавайте запитання в чаті, якщо ви маєте що спитати чи нас, чи гостей. Ми за ними стежимо і в інтерактивному режимі будемо їх переадресовувати відповідно гостям чи ведучим. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. My God.
Добрий вечір. Да. Добрий вечір. У нас в гостях Олександр Кравчук. І, власне, ми почнемо з того поста, який з'явився сьогодні вранці. Повідомили, що Бабич з громадської ради Майдану ГРМ заявила, що вони планують захопити сцену. В світлі останніх подій цілком можливо, що під виглядом представників ГРМ привдягнені мусора чи тітушки спробують зсередини спровокувати протистояння за сцену. За слова відповідає свідки слів є. Отже, Олександре, будь ласка, прокоментуйте цю інформацію і, власне, що ще відомо, крім цього? Ну, я розмовляв вчора з людиною, позавчора, якій я, в принципі, можу довіряти. Це жінка, яка розмовляла, мала бесіду. Якщо буде потрібно, то я можу назвати її прізвище. Запитання у неї спочатку. Яка сказала, що в приватній бесіді Бабич сказала, що вже їй набридло слухати, що там робиться на сцені, і вони планують зайти на сцену, захопити сцену. Я, так як я вже декілька разів своєму досвіді мав, бачив, як захоплюють сцену і чим це закінчується, тому я був змушений поставити цей пост. І один раз, останній раз, це коли було, зараз кажу, 27 листопада, коли була захоплена сцена людьми, як потім виявилося, коли ближче підійшов відомими для мене, і потім почалося фактично гра на владу з цієї сцени, так званий оргкомітет, який сам себе назвав, і куди входила також Бабич. Чим закінчилось, ми знаємо. Це закінчилось побиттям студентів 30 листопада, коли оргкомітет звернувся, поїхав, а дітей залишили. І ні один член оргкомітету не отримав ні однієї царапини. А діти були по-звірячому побиті, і саме головне, це вони були психологічно травмовані. І ще окрім того, я бачив, як захоплювала сцена, зараз скажу, в якому році був податковий Майдан. На податковому Майдані, коли, да, в 10-му році, ні, да, в 10-му році осінню, коли по схожій схемі, як 27-го, і ті ж самі люди, які 27 листопада, ті ж самі люди на податковому Майдані зайшли на сцену. І просто я знаю особисто їх через те, що я був свідок всіх цих подій всередині. Тому отака ситуація. Я за свої слова відповідаю. Це людина, якщо ми можемо зробити, зустрітися втрьох, і вона скаже, говорила, да. Це не є. Дякую вам за висловлену позицію. Ви знаєте, краще зустрічатися не втрьох, оскільки ми працюємо, ми є абсолютно публічні, відверті, відкриті, так? І все, що ми робимо, я не знаю, в яких так розмовах хто що висловлює, все робиться публічно, на це дивляться тисячі людей. Тому якщо це озвучувати не треба нам трьом, це треба озвучувати всім, тому що у нас немає жодних секретів ні від кого. Власне, можна я тоді трошки скажу? Так, у вас немає жодних секретів, але, наприклад, я знаю, що спільне бачення якраз в цей момент 27 листопада почало дуже, скажімо так, показувати на всю Україну хід студентського Майдану. Тоді питання, на підставі чого, наприклад, Бабич і був створений оргкомітет, коли 21 листопада зайшли 19 організацій, стояли люди 19 організацій, а 27 листопада створився якийсь оргкомітет, де була Бабич, де був Соболєв, де був Демальянс, на підставі чого вони захопили владу і виставили по периметру свою охорону. І ця охорона складалася із людей, які були в партії Наталії Королевської керівниками. На підставі чого, якщо ви говорите, що публічно, чому це публічно не було показано, що люди взяли владу один раз, уже вони взяли владу. Вони ж нікому не говорили, ми після ночі, наприклад, я особисто дуже багато ночей провів з 21 листопада. Спав після ночі, приходжу вечором, дивлюся, незнайомі люди стоять, люди, які виступали до цього, були з самого початку, спокійно заходили, їх викидають зі сцени, ця охорона. Я підходжу, дивлюсь, охорона, знайомі люди. Це ті люди, які на податковому Майдані заводили на драгу з партії регіонів, які сказав потім, що ми перемогли, ура, ура, і салюти пішли. Тому я також тільки за відкритість. Тому відкритість, друге питання в мене. Давайте спочатку прокоментуємо цю ситуацію. Тобто ми зараз не говоримо про податковий Майдан. Я знаю, розумію, як це, бачив своїми глазами, як це відбувалося. Ми зараз говоримо про 27-е. Отже, ви вважаєте, що
йшла трансляція, ну, тобто, йшло, що саме 27-го відбулося захоплення сцени, і це вже було початком підготовки до побиття студентів. Я вважаю, що 27-го, коли була захоплена сцена, було, наприклад, я знаю, що 12 листопада спільна справа подала заявку на проведення безстрокової акції протесту з вимогою підписати угоду ЄС до Януковича. І якщо Янукович не підписує угоду ЄС, то спільна справа сказала, що тоді ми будемо стояти безстроково до відставки Януковича. Коли 27 листопада була захоплена сцена цими людьми, оргкомітетом, і було сказано зі сцени, і, в принципі, за спільною справою погодилися 19 організацій. Це комітет визволення політв'язнів, Тризуб. Я, ну, можна я договорю? Спільна справа просто має, я не зрозумів. Ні, так ви не зрозуміли. Був, наприклад, була координаційна рада, засідання якої були ще до 21 листопада, де договорилися, що ми виходимо на акцію протесту. Була координаційна рада. І ця координаційна рада вивела своїх людей. Ці люди стояли і вийшли. 21 листопада Найєм запросив людей. І вийшли дуже багато громадських організацій. 27 листопада, я нарахував там стільки, Воля була, Демальянс, і три організації узурпували владу. І фактично вони заявили, що в нас вимога тільки одна. Це підписання асоціації з Євросоюзом. Якщо ця вимога не виконується, в нас більш ніяких питань немає, ніяких політичних вимог, нічого немає до уряду і до конкретно до Януковича. Тобто таким чином було переформатування акції, яка була, ну, спочатку планувалася зовсім іншим чином. Тобто питання в тому, що з 21 по 26 спільна справа мала можливість... Не тільки спільна справа. Ми зараз заговоримо про спільну справу, бо, власне, почули цю назву. Мали можливість виступати зі сцени і висловлювати свою точку зору, а з 27-го їм ці можливість перешкоджали. Я хочу сказати, що не тільки спільна справа. Комітет визволення політв'язнів, «Жінки за майбутнє України», я говорю, 19 організацій. Організація «Тризуб» імені Степана Бандери стояла з самого початку. Багато організацій, їм було заборонено доступ до сцени, і вони не могли пробитися. Пробиватися люди, не навкулачки, але не хотіли вже провокувати, тому що тут телебачення стояли, телеканали. Мало того, я маю розказати один нюанс, наприклад, дуже важливий, як на мене. Ми стояли з 21-го. Жінки, що в одну ніч, що в дуже сильний дощ, декілька ночей, що в дощ. Чоловіки підняли над жінками невеличкий клаптик дощовика, клійонки. Зайшов Беркут і затоптав жінок разом з цією клійонкою в асфальт. Коли 27 листопада я прийшов і була виставлена охорона, тобто нам не давали навіть людям клійонку підняти над собою. Коли 27 листопада я зайшов і побачив, що виставлена охорона, дивлюся, спокійно дають можливість завести, поставити великий екран, поставити нову озвучку. І після цього завозять Попов і ставить палатку армійську. До цього втоптували кусочок клійонки в асфальт, а тут вони, коли вже влада помінялась фактично, і модераторами Майдану стали зовсім інші люди. Наприклад, я Бабич ніколи не бачив, я не чув її взагалі про неї, що вона така є. Яке вона має відношення до координаційної ради, я не знав. От мене інтересує, що я в 10-му році, коли Янукович став президентом, ми вийшли на першу акцію, це коли в нього була, коли інаугурація була. Перша акція була біля метро Арсенальної, там було 10 чоловік. От я ходив практично на всі акції, я ніде не бачив от багатьох представників, які війшли в оргкомітет. Вона вийшла? Через те, що це було, я б, вперше, став склад оргкомітету, не можна було в 27 листопада і 28, не можна було ні в кого дізнатись. Але, подождіть, нюанс який, що так як нікого не запускали, я коли підходив до охорони, я запитував охорони, а чому ці люди ходять? І я запам'ятав жінку в такій чудернацькій шапоці, вони сказали, що вона з оргкомітету. Начальник охорони. І ще все-таки питання, повертаючись саме до сьогоднішньої сцени.
Бабіч разом з ГРМом. Чи взагалі ви знайомі з ГРМом, що це за утворення і чому саме вони мають виконати цю функцію захоплення сцени? Ну, з ГРМом я знайомий був один раз, значить також. Я говорю тільки факти, які я бачив сам або чув від людей. Ми спимо один раз після ночі, спимо в актовому залі в профспілках. Тут заходять молоді люди, яких теж я ніколи в житті не бачив, і говорять, зараз ми проводимо засідання громадської ради Майдану, де виберемо представників, ви перевиберемо керівний склад. Я говорю, друзі, поясніть, що це за громадська рада Майдану, які її цілі. Люди починають путатися, от ми маємо обирати для того, щоб керувати, виробити бачення. Я кажу, вибачте, у нас ціль одна, тут ми стоїмо, це покарати винних, це усунення від влади Януковича. Я говорю, хто вас повноважував, назвіть мені. Люди не можуть назвати, я їх бачу перший раз, не тільки я, багато людей. Там сиділи представники організацій громадських, яких запросили під вивіскою того, що буде показ фільму. Вони прийшли на показ фільму і тут невідомі взяли. Коли представники громадських організацій попросили їх, що дайте нам мегафони, а я говорю, що оце представник такої громадської організації, це представник такої, бо я багатьох знаю особисто. Люди не дають мегафона, вони взяли модерувати знову засідання. Я просто можу вам пояснити, що те засідання, про яке ви говорите, жодного стосунку до громадської ради Майдану немає взагалі. Тобто так сталося, що дійсно пройшло одне засідання з такою самою назвою «Громадська рада Майдану» в будинку профспілок. Так сталося, що в будинку профспілок висіла аркуш паперу, де було написано «Громадська рада Майдану» там, але та громадська рада, до якої входить спільне бачення і до якої входить відповідна Богдана Бабіч, жодного стосунку до громадської ради Майдану в будинку профспілок немає. Це просто, щоб ви розуміли. Громадська рада Майдану збирається щодва дня на Хрещатик 27. Ви можете прийти туди і задати їм ті питання, які вас турбують. Там є можливість бути присутнім спостерігачам, і також ми відтіля ведемо трансляцію. Це по цьому питанню. Можна відповідати? Ну так, якщо. Ну, наприклад, те, що я бачив про громадську раду, то громадська рада Майдану, наприклад, говорить про те, що виставляє ультиматум опозиції. Я читав. Да, я раз. Ну, добре, питання інше. Наприклад, хто така Бабич, хто її, з яких організацій, хто її повноважував? Та інформація, ну я ж закінчу зараз хвилину. Та інформація, яку я знаю, то що Бабич, чи, наприклад, ще інші прізвище людини, яка озвучувала ультиматум в Уніані. Не Бабич озвучувала, ще інша людина озвучувала. Я забув. Але я питав вас про ГРМ, не про Бабич. Я говорю вам про ГРМ. От питання до ГРМу. Я знаю багато організацій. Наприклад, Трезуб прийшов на засідання. Сьогодні я спеціально перед тим, як я дізнався, що мене запросують, я запитав, хлопці, от ви знаєте, що таке ГРМ? Не так. Це велика організація, яка стоїть з самого початку. Хлопці стоять на першому краї боротьби. Вони говорять, нас ніхто там слухати не хоче. Не дали можливості ніяких виборів там координаторів, співкоординаторів, ради цієї громадської. Тобто доступу до цього, до керівництва, скажімо, до виборів керівництва вони не мали. Перше прохання, трошки далі мікрофон, тому що він фонить, коли ви так близько його ставите. Стосовно того, що спільнобачення не брало участі, коли от, власне, ваша теза, коли відбувалися ці всі події, коли Беркут ішов і так далі, так? Я правильно зрозумів, що не змогли винести? Добре, давайте навіть тоді це все упустимо. Основна теза, яку я почув, вашу, хто це така, я її не бачив, чи хто це такий, я його не бачив. У мене склалося таке враження особисто, що якби зараз спустився Ісус Христос там у славі, у всьому, і зійшов отак на сцену, то ви би сказали, хто це такий, ми його не бачили ніколи, треба його забрати. Чи він стояв на мітингу там проти Януковича тоді-то, тоді-то? Ви розумієте, судити по ділах колишніх – це добре, але цей Майдан, він абсолютно відрізняється від інших. Ви мене так само не бачили тут, знаєте чому? Тому що на Майдані 2004 року мене не було, тому що там були люди, за яких ми стояли, так? Ви хочете керувати мною? Ніхто вами не хоче керувати. Я виходжу на Беркут там чи десь, і ви, коли виходить людина, ви мені приходите, ви говорите, от я буду тобою керувати і від твого імені буду робити заяви, чи від твого імені буду там піднімати хвилю тут.
робити якийсь розлом. От я говорю, наприклад, я говорю, і не тільки я, он, якщо можна, ми зараз запросимо стоячі товариші як з інших організацій там за цим, можуть розказати. От я питаю, кого ми, от ми, скажімо так, бійці, да? Тобто ми стоїмо і стоїмо, ми не ліземо ні в керівництво, нікуди. От вибачте мене, коли ви стоїте, ви щось робите корисне, питань немає, ну, але коли ви берете на себе функції, відмогу імені, керувати мною, чи робити якісь ультиматуми, то це вже інша ситуація, погодьтеся. Погоджуюсь, просто ви, мені здається, трошки плутаєте. Від вашого імені ніхто нічого не говорить. Від імені Майдану? Ні, громадська рада Майдану говорить від учасників громадської ради Майдану, і все. Якщо ви входите в організацію, яка представлена в громадській раді Майдану, то так. Якщо ви не входите в громадську організацію, яка там представлена, то ні. Ніхто не бере на себе відповідальність говорити щось від вашого імені. Добре, питання тоді по спільній справі. Написали, що спільна справа входить в громадську раду Майдану. І тут же написано було на ваших, на громадській раді Майдану, було написано в переліку організацій, які входять в громадську раду Майдану, спочатку була спільна справа. Після того координатор спільної справи Олександр Данилюк робить заяву, що він ніяким чином туди не входив, і не зрозуміло, як його записали. Тобто в мене складається... Ви бачили той текст, де написано, що спільна справа є, входить до громадської ради Майдану? Я дивився, заходив на як називається, Євромайдан чи як сторінка, дивився структуру, тобто хто туди входить. І там на Євромайдані також входила спільна справа. Переді мною зараз перелік організацій, які входять до громадської ради Майдану. Я не знаходжу. Заява була Сашка Данилюка. Два дні назад, позавчора. Він не входить. Спільна справа ніколи не входила в громадську раду Майдану, наскільки мені відомо. Питання до нього. Шановні глядачі, зараз мікрофон даю своїй колезі Ліні Клібановій, яка бере участь в роботі громадської ради Майдану. Ребята, смотрите, вы извините, меня тут как бы плохо видно, но ладно. Да не, сюда это нормально. Смотрите, по поводу... Ну, замечательная ситуация, при которой люди записывают в начальство тех, которые просто виднее и которые действительно очень много на сцене. Значит, в тот момент, когда Богдана очень много на сцене, она автоматически становится начальством, которое каким-то образом действует от лица кого-то. Более того, по поводу вхождения в оргкомитет, делания заявлений, делаются совершенно определенные выводы, исходя из беседы с людьми, стоящими в охране. Более того, непосредственно с Богданой вы же не общались, правильно? Непосредственно с ней не говорили. Прежде чем делать такие заявления, тем более публично, в Фейсбуке, почему бы не поговорить с человеком, не спросить у нее напрямую: «Богдана, а какое вы имеете отношение к ситуации 27 числа? А какое вы имеете отношение к оргкомитету?» Я 27 числа хотів зайти на сцену і заводив своїх друзів, щоб запитати в оргкомітету, яке відношення, що ви натворили, люди? Мене ніхто не... Нас викидували звідти. Як я можу поговорити з людиною, коли мене охорона не запускає? То, що відповідальність за викидування зі сцени каким-то образом ложиться, ложиться не на Васю, на Петю, а почему-то ложиться на Богдану Бабич, ще раз. Почитайте мій статус. Ви почему-то сравнюєте Богдану. Еще раз, мы сейчас заговорили с вами о 27 числе. Мы вернемся к тому, как бы, что вы написали сейчас, к вопросу о как бы захвате сцены, к вопросу о ГРМ. Смотрите, ГРМ организация абсолютно открытая. Все совещания идут в прямом эфире. Да. Вы хоть один прямой эфир видели ГРМ? Не, я не дивлюсь. Вы резолюции, выходят пост-релизы, которые имеют непосредственное отношение к ГРМ. Не заявления в прессе, которых масса сегодня желтых, которые сегодня обзывают этих агентов банковых, потом вас агентом, потом меня. Да мене, и уже 15 років никто ще бы агентом не обзывал. Вы знаете, будет. Я так подозреваю, знаете, чому не буде? Знаете, чому? Можно я скажу? Можно я скажу? Хвилину, я мене ніколи не скажуть, що я агент банковий, тому що є така ситуація, як називається люстрація. От я вважаю, і не тільки моя, а думка, давайте вийдемо, запитаємо людей, що ті люди, які мали відношення до співробітництва,
чим їх родичі, близькі мали відношення до співробітниця з владою, яка відбудовує тут авторитарний режим. То вони мають право приймати участь в протестах, протестувати, стояти на своєму участку. Але вони не мають права формувати політику, керувати і все інше робити. Це моя позиція, це позиція правильна, тому що, вибачте мене, вже ми багато чого пройшли, і наші друзі, поломані, побиті і спаленими автомобілями. Да. Після, ви знаєте, 27 листопада, коли було комітет захоплення було, от якось так дуже склалося, що Данилюка Сашка викидували зі сцени, і в цю ж ніч, коли заходила охорона, було захоплення сцени, в нього згорів автомобіль його. Вы знаете, я в этой связи вообще готова с вами солидаризироваться по поводу того, что происходило 27 числа, по поводу того, что случилось как бы со сценой и как происходили события, потому что мы с первой до последней минуты там были. И то, как нам отключили электричество за час до эфира, до тех событий, которые произошло, мы не могли вещать, нам вырубили как бы свет, да, то, как мы наблюдали за всем этим, вон, Элька там находился все время, и я была с ним, потому что мы описывали все происходящее в интернете, хорошо. У нас не было возможности считать. Можно? Мені позвонили товариші, да. На рахунок озвучки. Хто-то ні, позвонив? Ні. Да. Я вам можу назвати Григорій Ляхович. О, да, він позвонив, хорошо. Да. Так. Він позвонив, говорить: "Саша, давайте. Він знав, що я стою на цьому майдані, не на тому. Угу. Ми завозимо зараз озвучку, освітлення, генератори. Так. Будь ласка, коли ми будемо підвозити, ти підійди на сцену і скажи, що це їдуть народні депутати з охороною, з озвучкою, тому що рубильник знаходиться у влади, в будь-який момент можна вирубити світло, і ми завеземо автономно. Я підходжу до сцени, там стояв правий сектор. Мені не дають слова, не дають можливості сказати навіть комусь з організаторів, що не робіть провокацію. Дайте я закінчу. І коли починається, коли йдуть дві машини, іде Одарченко, Пашинський, народний депутат від Батьківщини, і йде 50 чоловік охорони цих машин, я не пам'ятаю, хто, чи Рибачук, чи хто, зі сцени починає волати, що Беркут, затримайте цих провокаторів. І Беркут починає блокувати машини і охорони отам, ну, напроти Майдану. Я сам підбіг туди в той момент, я сам отримав там чоботом по обличчю від беркутівців. Ми все-таки якимось чином домовились, починаємо підтягувати з важкими, надважкими зусиллями. А в цей час весь час лунає зі сцени. Це провокатори, не дайте провокаторам спровокувати. Підтягуємо автомобілі сюди. Тут підбігають студенти, які запалені тим, що, що це ж їдуть провокатори. Студенти роблять блокаду цих автомобілів тут уже внизу, з цієї сторони. Прибігає Рибачук, вилазить Одарченко на машину, починає говорити, до людей звертатися, що ми не провокатори, ми народні депутати. Ми хочемо зайти з озвучкою, з освітленням, ми хочемо зайти з охороною. Рибачук вилазить і починає з ним боротися прямо на автомобілі. А в цей час стоять студенти, кричать «провокатори» і кричать зі сцени. Вибачте мене, всі знали, що це освітлення вирубається. Чому не дали зайти политикам своей озвучкой? Ребята, потому что вообще Майдан, если вы помните, стоявший там, был не политический. А почему же вы не изменились? И вообще мы не говорили о флагах, которые поднимались там. Выбачьте. Мы говорили о том, что там стоят студенты без флага. Выбачьте, ну, что политики выбачьте, туда ну, не заходят. Не, ну я ровно же. В тот момент, когда туда зашли политики, начались проблемы. Ну, до 21-го, вы это прекрасно понимаете. 21-го, 21-го, знаете, до я думаю, мы должны сворачивать как бы эфир. Добрый, сейчас. В любом случае, мы поговорили по поводу, да, 27-го числа. Я рада. Более того, я думаю, что телезрители поняли по поводу ситуации, сложившейся с тем, как принимаются решения теми людьми, которые пишут в Фейсбуке, на основании чего они делают свои выводы в Фейсбуке. А я скажу, на подставе свечения журналистки, яка розмовляла с Бабич, значит, я и Бабич ей сказала, очень что мы будем захопливать владу. Видеть журналистку. Очень хочу пообщаться. Более того, очень хотелось бы, чтобы вы пообщались непосредственно с Богданом. Я думаю, очень много вопросов. Я вам скажу одну вещь. От я пам'ятаю, десь років 10 я дивився телебачення ICTV, «Свободу слова». Виступав її чоловік. От настільки я запам'ятав його чому, тому що я сам юрист і історик за освітою. От я бачив, настільки людина грамотна, але вона міняє, скривлює бачення ситуації правової,
що в мене виникло до цієї людини неприємне відношення. І от, наприклад, у мене питання, коли людина заходить, а так як ми вже багато акцій, шановна, ми вже багато акцій проводили без політиків, чим ці акції закінчувались, ми теж прекрасно знаємо. Я особисто приймав участь в багатьох акціях, де були без політиків. Я знаю, що зараз цей власне, Майдан тримається. Стержень – це політичні партії. Оце І коли говорять, що геть політиків, ми не дамо доступу до політиків, це єдина ситуація. Це відбити інфраструктуру і стержень Майдану. І тому я завжди говорю, що я за союз всіх громадських організацій і політичних. Зрозуміло, що Рада Майдану, об'єднання Майдан, також непрозоро формувалася. Але ми знаємо тих людей, які там знаходяться, ми знаємо широкий загал. Ці люди приймали участь в боротьбі всі ці 15 чи 20 років проти Кучми чи проти режиму Януковича. І ми знаємо, я не за опозицію, я за те, щоб був союз і була співпраця. І проти того, щоб люди самі себе призначали на керівництво. І робили заяви. Якщо ви робите заяву... Дозвольте, підождіть. Дівно, секундочку, давайте так. Дивіться, Сашко Данилюк зробив заяву про те, що він ніколи не був в громадській раді Майдану. А, вибачте, чи коли сказала громадська рада Майдану, що спільна справа туди входить? Я вам говорю, що... Я вам говорю про те, що я зайшов на Євромайдан, там ваша сторінка. У нас нема сторінки Євромайдан. Я не знаю, я подивився, там були перелік організацій. Добре, я вам відповідально кажу, давайте, що спільна справа давайте запросимо Олександра Данилюка. Чудово. І він спитав, скаже, на підставі, чого він сказав. Але нюанс який? Нюанс який? От питання. Всіки є рада громадської ради Майдану. Керівник, координатори є. Так, да. Скажи, міняються. Да. Скажіть, будь ласка, назвіть... Тебе не чутно. Тобто, Ліна говорить про те, що скажіть, координатори громадської ради Майдану змінюються щотижня. Да. Скажіть, будь ласка, на підставі чого змінюється... На підставі чого? І які громадські... От ми не знаємо громадські організації, ви говорите, немає. Так ви назвіть громадські організації, які стояли тут на Майдані, стоять і зараз пашуть. І за якими стоять людьми? Назвіть ці громадські організації. Не так, що два чоловіка зібрали, сказали, ми громадська організація. Ребята, ще раз, в громадській раді Майдану вступление и выход осуществляется публично от представителей тех организаций, которые приходят со стороны. Первое. Второе. Координаторы не вызначаются и не назначают сами себя начальниками. Богдана никогда не была координатором гражданской рады. С чего вы это взяли, я не знаю. Вы говорите все время о том, что она назначила себя руководителем. Итак, значит, координаторы назначаются выборно громадской радой Майдану и меняется каждую неделю. Ротация происходит каждую неделю. Таким образом, заявлять о том, что кто-то возглавляет громадскую раду, является главным начальником, от имени которого делаются заявления об узурпации, еще раз, есть все пресс-релизы и все заявления громадской рады Майдану, официальные, которые они делали, и есть пресса, которая, как вы прекрасно знаете, имеет обыкновение искажать то, что происходит. Если выхвачено из контекста фразу, кто-то назвал ультиматумом или чем-то в этом духе, то это не значит, что это было произнесено на самом деле и что это официальная позиция громадской рады Майдана. Скажите, сказать, курусом было означено? В этой ситуации. Курусом? Курусом это был ответ на вопрос журналиста в контексте того, питание, что могло бы происходить питание, если. Питание, звідки прийшов в громадську раду курус? Слушайте, ну чому? Ну я питаю. Все, ми здесь все пришли. Я ж не знаю людей. Сторон. Ні, я прийшов із того середовища, яке, проти якого порушили кримінальні справи, яких зносили, били. Я з того середовища прийшов. У вас якісь лічні претензії до товариша Куруса? Ну от я замечательно. Хочу знати. Он возглавляет одну из гражданских организаций. Добре. Він до цього працював в комітеті нацтелебачення. Я перепрошую. При всій повазі до нашого гостя, це виходить не дискусія, а якийсь фарс, тому що, по-перше, вам варто ознайомитися. Ми пропонуємо наступний формат, щоб ми цю дискусію продовжили. Але ви, будь ласка, подивіться, що таке ГРМ,
як воно виглядає, які принципи. Бо ви посилаєтесь, от мені сказав, хтось десь бачив, чув. Ми запросимо Богдану Бабич. Ви запросите тих людей, які вам говорять про це. Добре. Бо розумієте, виходить через п'яті руки. Добре. І, будь ласка, конкретніше. Конкретно тобто, питаю. В Громадській раді Майдану. Нас вже я запитаю. Нас вже закінчився час. Ви ж мене повчили, то я хочу вас запитати. Я відповіді не почув. От стоїть Тризуб. Організація. Стоїть організація КВП, стоїть спільна справа, там стоять реальні люди. Якщо... Я хочу запитати, хто в громадську раду Майдану входить з організації, де стоять на Майдані реальні люди. Не Курус, наприклад. Офіцерський корпус – це нереальні люди. Перша, вторая сотня – це нереальні люди. Казаки, які стоять нереальними. Спільне бачення, яке з першого дня на Майдані – це нереальні люди. Це фантоми ми зараз напроти вас сидимо. Ми нічого не робимо на Майдані і для Майдану. Ви говорите огульно о тому, що там нікого ні. Коли говоряться заяви, без реальних людей. Виставляються ультиматуми. І ще раз, ви слово «ультиматум» взяли з преси, а не з офіційних істочників. Добре, питання. 27 листопада узурпована влада була чи не була узурпована оргкомітетом? Розбирайтесь, пожалуйста, з тим оргкомітетом, який був там сформірований. От того, що медіа знаходиться на сцені, ви вважаєте, що вона входила в оргкомітет, який формулював? Ні, не входила. Бабич входила як медійщик, який освіщав процес, а не як організатор происходящего. А зараз як вона входить? В громадську раду Майдану входить спільнобачення. Тобто спільнобачення, вот зараз ви вже входите. Вона входить як представитель спільнобачення в громадську раду. Ви вже входите, а в оргкомітет ви не входили. Що заважає організаціям «Спільна справа» і всім іншим, які ви перелічили, прийти і сказати, ми хочемо війти в громадську раду Майдану? От що їм заважає прийти і сказати? Я не представник громадської організації. Ну, просто подождіть, я говорю. Ні, я не говорю, я говорю те, що я знаю. Я говорю про те, що люди, які стоять тут з перших днів, з 21 листопада, вони не представлені, не делегували свої повноваження. Багато громадських організацій. КВП, комітет визвали на перев'язання, делегував повноваження. Громадська рада Майдану є відкрита організація. Так. Будь-яка організація, яка присутня на Майдані і не висловлює радикальних в сенсі там повалення режиму, да? Тобто може прийти. Подождіть, а яка головна мета Майдану взагалі? Повалення режиму. Шановні глядачі, ми дякуємо нашому шановному гостю за те, що він до нас завітав. Просимо підготуватися. Та я прошу вас підготуватися. З конкретним скажіть, які організації стоять реальні люди. Шановний, вам перерахували. Перерахували, стояли реальні. Але багато реальних організацій, 19, ми вам немає. Дякуємо, ми вам тому дякуємо. Ми просимо від нашого імені не робити заяв. Від вашого... І не виставляти ультиматум. Від вашого імені ніхто не робить заяв. Будь ласка, підготуйтесь. Ми запросимо Богдану і не обговорюйте жінку поза спиною. Та я жінку поза спиною не обговорю. Це є найгірше, що може робити чоловік. Я б задоволенням поспілкувався з її. Заприсягалися я і ти. Ти
більше чиз нас вже не почую. Гаю я співаю солов'ї, мовчки їх згадають на мотилах, ранені сирі журавлі. Горах туман, душі обман, ми на вам. На нашу молодість накинули аркан. Ми з СССР і знаємо добре відтепер. Треба молитись лиш на ствол і метер. Горах туман, душі обман, ми на вам. На нашу молодість накинули аркан. Ми з СССР і знаємо добре відтепер. Треба молитись лиш на ствол і ветер. Лежу на каміннях окровавлений, тіло понівечене моє. Боже, що це сталося із ногами? Кухне на тіла не стає. Декому здається, що були моя думка, здається, що вони письменники. Комусь здається. Дозвольте, я представлю вас. Шановні глядачі, ми продовжуємо нашу трансляцію. З нами в студії Владика Стефан. Ми йому дуже дякуємо, що він до нас завітав. І передаю слово, власне, єпископу. Христос народився, славімо Його, слава Ісусу Христу. І, друзі, так як заведено часом в церкві, вітаємось, Христос між нами є і буде. Якщо Христос між нами, Христос з нами, якщо ми приймаємо Дух Євангелія в наше серце, Дух доброзичливості, Дух відповідальності, то тоді і по-іншому трошки звучить слово «любов», тому що у нас дуже часто ми говоримо, що Бог – це любов, любов – це Бог, і ми це настільки часто повторюємо, що цю фразу вивчили, але не помічаємо, що ми не поступилися місцем старому у транспорті, не пожаліли каліку, нікому не допомогли, але ми твердимо, що Бог є – це любов, і любов – це є Бог. Отже, давайте будемо так намагатися, щоб наші ближні, з нами спілкуючись, маючи з нами справу, розуміли, що Христос з нами і що Бог – це дійсно є любов, яка пізнається у нашому ставленні один до одного. Ну і ви обіцяли мені приготувати якісь питання. Владико, для наших глядачів хочу сказати, що Владика Стефан вже був гостем нашої студії, це був нічний ефір, і ми тоді думали навіть не над питаннями, а над якоюсь окремою програмою, яку ми б могли на регулярній основі вести, і де би, власне, Владика Стефан був постійним гостем. Зараз просто хотілося б почути вашу думку у світлі останніх подій, тому що ситуація розгортається цікаво, сформований зараз оцей новий антимайдан, чи який називається «Площа єднання». Ось там вже, на відміну від попереднього, підготовлені люди, здатні говорити, мислити і так далі. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що нас чекає у зв'язку з цим фактором загрози новим, чи просто фактором впливу? І як готуватись, як реагувати? Ви знаєте, Бог – дуже мудрий хазяїн. І якщо комусь тут, і я тут, здається, що ми краще знаємо, що треба робити, то, очевидно, ми занадто самозакохані. Бог знає, як робити. Я вже говорив минулий раз, що проблема не в самому президенті, як особистості. Що Віктор Федорович Янукович, як особистість, це продукт системи.
яка була. І якщо хтось думає, що скинули пам'ятник Леніну і змінили мислення, змінили систему, то наївність. Система нікуди поки що не поділася у великій своїй масі. Я б ділив би людей на дві категорії, як то зробив Олесь Гончар, пишучи роман «Собор». Творці і браконьєри, господарі і наймити. Бачите, тут середнього нема. Або господарі, або наймит. Абсолютно різна психологія. От, творці, інша психологія, браконьєр – це інша психологія. І якщо, властиво, цей Майдан не сприйнявся як те, що має впливати на покращення, на покаяння, на вирішення питань, які б треба було вирішити. І сьогодні є спроби знівелювати цей Майдан, то всі ці спроби будуть його тільки підсилювати. Ну от, якщо там підготували людей, от зробили цей антимайдан, звезли народ, витратили знову державні кошти, а не свої власні, от цих людей, я вже не кажу про щось інше, і їх готували, щоб вони могли щось говорити, то цим підвищують інтелектуальний рівень тих людей. І так поступово вони їх приведуть на цей Майдан. Вони ж самі приготують людей і приведуть їх на цей Майдан. Бо вони їм раз не заплатять, другий раз не заплатять, а в третій раз або заплатять на цей раз, потім у них гроші закінчаться. Розумієте, звичайно, є народ з певними психічними особливостями, яких готували на ті або інші функції. Ми знаємо, давайте дивимось на чужі історії, де в якому народу, в якого народу, в якої держави, які були прецеденти. І ми повинні думати, що ці такі прецеденти можуть бути і в нас, розігруватися в нас. Після в Росії, після кровавої неділі і революції 905 року утворився такий союз руського народу, утворились чорні сотні. До речі, почесними членами цього союзу були архієреї Московської церкви, Московського патріархата. І чорні сотні під гаслом «Бій жидов, спасай Росію» громили євреїв і могли громити інтелігенцію, відвертаючи увагу народу від тих проблем, які дійсно були. От, а проблеми були, власне кажучи, не між народами, де-факто. Я дуже поважаю пам'ять Шолома Алейхема. Гарний був письменник. Почитайте Тів'я Молочника. Ви подивіться, коли єврей і українець жили поряд. Між ними не було проблем. Але ці проблеми знаходив союз руського народу. Вы знаете, я просто хотела вот встречно сказать, вы сейчас заговорили о единении, мы когда сейчас были в Харькове, то, ну, очень метафорично выглядело, когда форум Майдана в Украине в огромном городе принять оказалось некому, кроме как автокефальной церкви. И съезд базовый, он проходил в церкви, и когда под иконой Божьей Матери стояли крымские татары, одесситы, и проходил гражданский форум, говорящий о демократии в стенах церкви, но это фантастическим образом выглядело. Что это, по-вашему? Это новая форма возвращения к духовности? Я даже не знаю, как это оценивать. Знаете, вы зацепили не один вопрос, вы зацепили ряд вопросов и очень непростых. И их надо все эти вопросы, кстати, обсуждать и так далее. Во-первых, ну если будем говорить об автокефальном храме в Харькове, в котором вы были, если я правильно понимаю, это храм, который под юрисдикцией владыки Игоря Исиченко. Возможно. Скорее всего. Возможно. Так вот, владыка Игорь, прежде всего, если это речь идет о нем, это очень интеллигентный, высочайшей грамотности и высочайших моральных качеств человек. Понимаете?
И поэтому он не мог не принять Майдан. Я вам скажу больше, владыка Игорь в очень близких отношениях с одним человеком, которого я рядом с такими людьми, как Лукьяненко и так далее, считаю совестью нации. Это Евгений Сверстюк, который для меня был, ну, непререкаемый авторитетом еще в 60-е, 4-5 году. Иван Светлычный, Евгений Сверстюк, там Иван Дзюба. Это люди, которые формировали духовный стержень шестидесятников, которые были опорой тогда нашей деятельности, нашего движения. И сегодня мы еще живы, и жив владыка Игорь Сиченко, который дал приют. Теперь второе. Никогда татары не преследовали церковь. Надо отдать должное здесь. Теперь, не далее, вот в понедельник, мы здесь утром молились, и вместе с нами на сцене был член Высшего Духовного Совета мусульман. И он у нас присутствовал на Духовной Раде и имел право голоса наравне и с православными, и с протестантскими церквями и так далее. Мы выходим из принципа, что Господь один, Бог один, Творец неба и земли и всего видимого и невидимого может быть одним и только одним. Мы можем немножко по-разному разговаривать, по-разному исповедовать, там, по-разному креститься. Но основные принципы всех религий мира, вы заметите, они не противоречат друг другу. А вот отношение к власти, фраза эта гуляет сейчас везде, потому что власть, данная от Бога, остается, знаете, властью. Не надо спекулировать. Да. Великий протестант Янгус сказал просто: если власть нарушает заповеди Господни, так грех эту власть властью называть. Теперь, мы не толстовцы, который призывал к непротивлению злу насилием. Мы немножечко по-другому формулируем. Противление злу не насилием. Супер. Это не моя фраза. Ее очень красиво сформулировал один журналист. Но я у него украл, и я думаю, он не будет обижаться. Это не то, что плагиат, но я лучше сформулировать не могу, понимаете? Вот, противление злу не насилием. Вот принцип, вот стержень, он дух Майдана. И вот сила Майдана, и сила общества сегодня. Общество не принимает насилия, общество не принимает лжи. Общество не принимает унижение человека человеком. Понимаете? Общество пришло на Майдан не из-за зависти. Оно не завидует на чей-то золотой унитаз. Хоть на голову себе его надень. Понимаете? Вот. Я не завидую патриарху Кириллу то, что у него миллиарды где-то там в банке. Я сочувствую ему и жалею его. Потому что он переживает о своих миллиардах. Он переживает о своей роли при Путине и так далее. Он бедный человек. Я счастлив тем, что я ношу панагею не с золота и с бриллиантами, а обыкновенную панагею, которая, ну, свидетельствует о том, что кто-то меня высвячивал, что я архиерей. Но мое богатство здесь, вот с этим народом, понимаете? Потому что это мой народ, но я за него отвечаю. Потому что, как говорил Антуан де Сент-Экзюпери, мы в ответе за тех, кого приручили, и если я вышел перед этим народом, то я должен призвать его к таким действиям, к таким чувствам, владико, которые улучшат його, да. Можна вас попросити декілька порад? Нас дивиться зараз багато людей. Що ми маємо робити? Наші дії конкретні для того, щоб не втрачати віру, для того, щоб оця от наснага не губилася. Бо, знаєте, зараз дуже часто порівнюють, кажуть, от як бігун, він біжить, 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 він видохся і вже не знає, що робити. Ви знаєте, далі. Що робити, щоб не видихатися? Щоб не видихатися, то треба робити.
перш за все має бути духовна робота на самовдосконалення. Ви знаєте, вчора я був в одній гарній компанії, я вважаю, дуже гарній компанії. Це такі люди мудріші трошки за мене. Хтось мій ровесник, хтось трошки старіший, старший. Це було в кабінеті у Петра Михайловича Таланчука. Я дуже поважаю цю людину. Ну, перш за все, що ми, ну, скажімо, випускники одного вузу. От нас єднає системне мислення, інженерне мислення. Я вважаю, що це є і недолік, але і перевага. Там були ще такі люди мудрі, такі як Левко Григорович Лук'яненко, там ще Віктор Лабунський, ще були. Там багато було дуже мудрих людей. І от якраз мова йшла про одну річ, дуже важливу річ. Що робити далі? Не тільки Майдану, а що робити в Україні. І от коли, власне, багато хто там обурювався тою системою, що була, і владою, і тим іншим, в кінці я сказав, друзі, давайте перед тим, якби наступний раз зустрінемось, перечитаємо дві маленьких речі. Кайдашеву сім'ю і Леся Мартовича «Стрибожий дарунок». Обидві речі було написано задовго до 17-го року. Давайте подивимось на Кайдашиху. Як вона хизувалася тим, що вона трошечки багатша, як вона своїх бійців та приїхала у Семигори на оглядини. Бо вона ж така велика, вона навіть у попів там на кухні була і прислуговувала. І вже і чоботи не такі, вже вареники вона там попаскудила і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Як хотілося вивищитись над кимось. Так от, ви знаєте, я мав один недолік, коли був молодшим. Я був дуже таким марнославним. Я в школі не міг дозволити, щоб хтось у класі вчився краще за мене. Але я то не так робив, щоб комусь зошити порвати, а просто більше прочитати. Я згадую зараз, коли я складав екзамен з теорії механіки в політехнічному, то там був такий викладач, професор Фрадлін, він спитав, скільки мені років. Я сказав, він каже, подумати, ви як Д'Артаньян в Париж в'їхали в теорію механіку. Але він не знав, що я опрацював всі підручники, які знайшов у бібліотеці з теорії механіки. Я опрацьовував всі підручники з матаналізу, які були в бібліотеці. Тобто я стояв не на рівні програми, я стояв вище підручників. Мене вже цікавили ідеї і методи матаналізу, теорії механіки. І якщо я там десь був на тренуванні, то моїми веслами ніхто не гріб. Я не дозволяв, щоб хто це має там десь вийти вперед мене на змагання. Поки я цим займався. Потім я бачу, що мені треба було або йти професійно в спорт, або бути інженером. Тому я зменшив кількість тренувань настільки, щоб лишатися здоровим. Розумієте? Так от я про що говорю? Хочеш з кимось змагатися, переможи себе. Перш за все. Переможи свою лінь, свій егоїзм, свою трусість, бо це твої вороги. Ти хочеш бачити ворога, дивись у зеркало. Зміни себе, і ти зміниш світ. А как тогда быть с тем, вот, что вы говорите, и Иоанн Златоуст тоже говорил об этом. Власти нужно указывать на свое место. Если власть ведет себя не по-христиански, значит, гнать нужно такую власть из церкви. Почему бы не сказать сегодня, товарищи Витя, извини, Витек, покайся. Обращение прямое будет иметь воздействие? Или вы считаете, знаете, что все равно через внутренние изменения? Вы знаете, я после новогоднего приветствия Виктора Федоровича на этой сцене сказал так, что, друзья мои, если бы Виктор Федорович пришел сюда и вот с этой сцены приветствовал Украину с Новым годом, а не из того собора, я бы первый, хоть он и мирянин, а я священник, я бы ему поклонился. Потому что человек, который осознал свою ошибку, достоин высочайших похвал. Не тот спасется, кто не грешил, а тот, кто кается.
Понимаете, покаяние – путь к Богу. И мы, вот учил Иван Златоустый, не анафемствуйте на живых, они могут покаяться. Но и не анафемствуйте на мертвых, ибо это не ваше приоритет, это приоритива от Бога, Бога решать эти вопросы. Знаете, один из вот последних вопросов, я прочитаю. Замечательный вопрос, спасибо нашим телезрителям. В чем сущность общегосударственного благополучия? Ну, это любопытный вопрос. Вы знаете, опять-таки, есть очень наивные мечтания и наивные теории. Каждый человек – это мир. Вот общегосударственное благополучие я вижу, когда каждый человек в этом государстве может реализоваться. Если у него есть какие-то творческие цели. Потому что благополучие, ну, это же не значит всем по золотому унитазу, понимаете, или еще что-то. Надо ли это? Что вот надо человеку? Понимаете? Разумная достаточность. Я не могу съесть больше определенного количества хлеба. Есть у меня хлеб, есть у меня к хлебу. Но мне хочется видеть молодежь, которая хочет учиться, которая учится, которая, женившись или выйдя замуж, получает свое жилье. Вы знаете, у меня есть один из моих воспитанников, он при мне там где-то с 13 лет. И вот он с женой снимают квартиру, ребенок у них замечательная семья, они любят друг друга и так далее. Хотя можно жить и у тещи, в принципе, можно жить и у мамы. Он говорит, если мы будем жить у тещи, то мы разведемся через месяц. А если у мамы, то через неделю. А так мы живем вместе, ребенку уже 5 лет, и будем жить вместе. Понимаете? То есть молодая семья, она уходит от родителей. И она должна притираться друг к другу. У нас самое большое несчастье сегодня в обществе – это разводы, это неполные семьи, это полусироты дети. А они в силу очень часто именно социальных каких-то причин, понимаете? Вот. Владыка, то есть это очень интересный, важный вопрос. Но это все начинается опять-таки с личности. Если человек унижен, он пришел на работу, его унижают. Если ним пренебрегают, если он не свободен, то о каком благополучии в обществе может быть и речь? Теперь второе. Я бы не хотел особенно лезть в политические вопросы, но вот здесь, на этом Майдане, когда был податковый Майдан, я говорил предпринимателям, я вас вижу как социальную базу новой партии, которая может выводить Украину как социальную базу новой партии. Ибо каждая партия определяется своей социальной базой и идеологией. То, что мы имеем в Украине, это не партия, это клубы по интересам, потому что они не характерны. И поэтому они беспомощны совершенно. И все, что мы очень часто слышим от политиков, это пустая болтовня некритичной массы. Вот. Так вот. Дело в том, что за это время от податкового Майдана до сегодняшнего дня уже масса этих людей разорилась. Они уже как социальная база партии есть, но они уже не материальная база партии. Теперь, если на то пошло, то идеология олигархического капитализма здесь явно и неявно проведена в жизнь Кравчуком и Медведчуком с их СДПУО. И мы имеем развитие этой идеологии. Олигархи должны опираться на свою социальную базу. Какую? Пролетариат. Народ, который ничего не умеет и отчужден от средств производства и от результатов своего труда. Вот это то, что надо олигархии. Для чего? Потому что этот народ можно эксплуатировать, ему деваться некуда. За похлебку он будет работать. И это же социальная база у коммунистов.
потому что они будут паразитировать на этом классе, якобы защищая его, призывая. Вот почему они в парламенте сегодня вместе, и это чудесно. Нет, я не могу не сказать, это блестяще. Это, ну вот, вот, ну, вы знаете, вы, это должны быть, это, вот это вы, должны говорить политики, понимаете? А это говорит Святой Отец. Это я, просто я что-то. Я не святой, Бог святой. Но вы меня вывели на тонкий лед. Я согрешил и... Владико, да. Просто неймовірно. Ми сидимо, ми навіть не маємо що додати. Хочу нагадати нашим глядачам, що з нами в студії Владика Стефан. Ми надзвичайно вам вдячні. І це просто щось неймовірне. Ще декілька питань, які нам задавали глядачі. І прошу. Зараз ми мусимо їх задати, оскільки формат інтерактивний. Прошу, зараз нам їх передадуть, одну секундочку. Це дуже цікаво працювати саме, розумієте, добре говорити, коли є питання, коли ти знаєш, що людей цікавить, і от тоді ми починаємо предметно розмовляти, а не просто от, який я мудрий, а хтось не мудрий, і так далі. Є питання, і ми разом повинні шукати відповідь. Владико, питають глядачі, чи може церква допомогти домовитись владі та народу? Як ви вважаєте? Може. Але сьогодні складність у тому, що у нас в Україні немає церковної єдності. Тут треба підійти до такого. Так, склалося протягом сторіч два підходи. Або церква веде народ до духовності, до самопізнання, до самовдосконалення і таким чином до спасіння. Чи церква обслуговує державну владу? Саме таку церкву формували протягом століть, перш за все в Москві. Перш за все в Москві. І тому вона і стала знаряддям. Ви подивіться, що Петро І ліквідував патріаршество і церквою керував священий синод на чолі з царським чиновником. Царський чиновник вирішував, кому бути єпіскопом, кому ні, кому де служити. Потім царський чиновник вирішував, кому бути архімандритом монастиря, а кому не бути, і так далі, і так далі. Пройшов 17-й рік, знов ліквідували патріаршество, яке там проіснувало недовго. Сталін відновив патріаршество в 43-му році і знову зробив цю саму церковну систему. І ви знаєте, ну, священники ж теж люди. Вони ж йдуть звідки? З миру вони приходять у церкву, так? І які мають недоліки люди, такі недоліки, в принципі, мають і священники. І тому, ви знаєте, на великий жаль, ми не досить багато працюємо над підготовкою священства, а саме головне над відбором. Навіть ще одна річ. Давайте лишимо на секунду церкву збоку. Станіславський як говорив, прежде чем быть хорошим актером, надо стать порядочным человеком. Актером. Тому що для того, щоб на сцені зіграти Гамлета, тому, ви знаєте, по закону. Так, подождите, вы не в эфире. Зараз на вечірі.